29 селян Сорокодубів Хмельницького району на зборах проголосували за перехід релігійної громади до Православної церкви України. Хто не міг прийти, поставив свій підпис у списках, каже голова зборів Надія Носачова. Люди погоджуються, і на сьогоднішній день у нас по списку є 87 чоловік, які, тобто, сказали, що однозначно тільки Православна церква України має бути. Ми хочемо чути на нашій рідній мові молитви. Ми хочемо разом молитися. Частина місцевих не голосує. Дві жінки, які себе не називають, кажуть, Православної церкви України немає. Звісно, немає. Ми ходимо в церкву, ми знаємо, що наша церква православна, українська православна церква. Ми прийшли зовсім по-другому, ми зовсім не сюди не прийшли. Що храм належить до Української православної церкви, підтверджує Олена Фурсова, яка орендує територію, на якій збудований храм. Українського патріархату не існує. Чому? Існує Київська митрополія Української православної церкви, до якої я належу. Олена не дозволяє знімати її, її приватну власність та перебувати на її приватній території. За її словами, привласнення храму – наклеп, а збудувала церкву її сім'я. Ви зараз створюєте серйозний конфлікт. Ви прийшли і мене звинуватили, наклеп на мене звели, що я привласнила храм. Ви без дозволу власника на її територію зайти не маєте права. Ви зараз порушили моє особисте право власності. Якщо це приватна власність, так, то відповідно туди вже в той дім Божий, чи в будь-який дім. Вже ми не можемо зайти, нам треба дозволу. Місцевий Іван Болонос розповідає, цього року померла його мати, і власники не дозволили її відспівати в храмі. Не відспівали, хоча ця церква почала строїтися, всі не допомагали, що треба було. Мати давала гроші, коли не приходили, вона на ту церкву дала. Ну, в останню минуту відправив батюшка вдома похорон, ну і тут три рази вклонилися і понесли на кладбище. Селяни церкву хочуть повернути громаді. Колишній заступник голови місцевого колгоспу Микола Федорчук розповідає, будували храм за колгоспні гроші чи та пожертви прихожан. Колгосп нас здавав щебінь, пісок, автотранспорт. Його навіть близько не було. Вона років 7, може, назад прийшла. Нову церкву, розповідає місцева Раїса Рожик, будували на місці старої, дерев'яної, на честь місцевого знахаря отця Пафнутія. Та показує основну пам'ятку Сорокодубів і місце паломництва вірян – це могила схемонаха. За її словами, дотепер на сільський цвинтар приїздять пручани, які вірять Пафнутій зцілює і після своєї смерті. Дуже багато людей їхало до нього лікуватися. Люди їхали тижнями по села, по хатах, встановлялися, і він їм всім давав лікувальні трави. За її словами, кожен в селі жертвував на храм або працював на будівництві, тож храм має належати громаді. З Києва Володя Васильович дав 25 тисяч своєю сестрою доларів, 25 тисяч. Галайко Міла теж 10 тисяч. І крім цього ще давали то по 2, по 3 тисячі. Ми хочемо повернути собі церкву і перейти на українську церкву, щоб була церква громаді, а не Фурсової. Благочинний ПЦУ Миколай каже, за 36 років служби вперше бачить, що Божий храм, який громада будувала 20 років, належав не їм, а приватним особам. Та ще й каже, в час війни, щоб належав до УПЦ. Донофрій, в свою чергу, підпорядкований великому господину Кирилу, який благословив війну, який пишається своїми воїнами, рашистами, які вбивають наших дітей. Голова Хмельницької районної ради Олександр Чорнієвич каже, в 2013 році Олена Фурсова дійсно отримала свідоцтво на право оренди землі під храмом та біля нього. Землі їм виділяла сільська рада, там є діючий договір оренди, його, звичайно, потрібно буде перевіряти. Я думаю, що тут є ознаки зловживання владою, і це потрібно теж буде перевіряти, на підставі чого відбулася державна реєстрація права власності. Та радить громаді звернутися до суду, аби скасували договір оренди землі. Будемо готувати позови до суду. Я думаю, що все ж таки в нас вийде, і ми зможемо повернути наш храм в нашу громаду. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.